В ефірі новини у файному ранку. Спілкується з вами Світлана Шумна. За добу у Тернополі народилося 14 діток. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 5 немовлят. З них один хлопчик і 4 дівчат. Про це нам повідомила медсестра приймального відділення Галина Наконечна. А в перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 9 малюків. З них 4 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам розповіла акушер приймального відділення Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Через буревій 11 населених пунктів залишилося без світла. У 2 в Бережанському районі, 6 в Борщівському, 1 в Тернопільському районі, 2 в Теребовлі. До обіду електропостачання у них в цих населених пунктах відновлять. Також в Борщівському районі через несприятливі погані умови на дорогу впало 3 дерева. В селі Охримівці з Барського району дерево впало на дах будівлі. Про це нам повідомив оперативний черговий цивільного захисту Владислав Горішний. Повідомляємо, що у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. А саме, сьогодні з 9 до 12 години за адресами вулиця В'ячеслава Чорновола, 12, 14, 17, вулиця Качали, вулиця Богдана Хмельницького від 17 до 43 будинку, вулиця Родини Барвінських, 16, 18 і вулиця Котляревського. Розпочалася вступна кампанія до вишів. Вона триватиме до 20 липня. Якщо абітурієнт складає іспит чи проходить співбесіду, то прийом документів до 26 липня. Про особливості цьогорічної вступної кампанії дізнавався наш кореспондент Тарас Бурик. Це Діана Галіяш. Цьогоріч хоче вступити до медичного університету. Вирішила скористатися особистим електронним кабінетом, щоб подати документи до вишу онлайн сьогодні. Вирішили подати заявку сьогодні, але, на жаль, сьогодні перший день подачі заявок і сайт цілий день не працював. Отже, мені не вдалося війти в власний кабінет. Буду пробувати в подальшому і надіюсь вже через 3 дні, що зможу подати заявку. Вікторія Калита та Назар Савчук вирішили занести документи до вишу. Я закінчила в Черкаську медичну академію, і я на 2-й курс поступаю на лікаря, то мені тільки в паперовій формі треба подавати заявку. Я, звісно, зночі вже тут сиділа, щоб бути першою, все вийшло швиденько, все добре. Я не проходив ЗНО, оскільки я закінчив коледж, я можу поступати як молодший спеціаліст на 2-й курс зразу. І документи подаються тільки в паперовій формі. Під час вступної кампанії 2018 абітурієнти зможуть подати до 7 заяв, не більше, ніж на 4 спеціальності. Цього року виші прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років зі всіх предметів, крім іноземної мови, результати якої тільки за 2018. Також начальник обласного управління освіти Ольги Хома каже, попри електронну реєстрацію, вступники повинні подати документи у паперовому вигляді до навчального закладу, у якому будуть навчатися. Хто впевнений у тому, що він хоче навчатися у цьому навчальному закладі, він може і ті документи, які він подав в електронному варіанті, може приносити у вищий навчальний заклад у паперовому вигляді. Адже зрозуміло, що ці документи обов'язково потрібно буде подати по завершенні власне вступної кампанії. Буде визначений час, термін, як діти мають вступники подати свої паперові документи. Разом з тим, хто планує, навіть якщо він на державну форму не проходить і буде навчатися на платній формі навчання, він може вже сьогодні подавати паперові документи. Разом з тим хочу зазначити, якщо вступник приніс паперові документи, вищий навчальний заклад впевнений 100%, що цей абітурієнт таки буде навчатися у їхньому навчальному закладі. Адже ми бачимо випадки, коли діти не вступають, проходячи в той чи інший вищий навчальний заклад, на державну форму навчання, не йдуть туди вчитися, а вибирають інший вищий навчальний заклад. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні паломники вирушають на загальноукраїнську прощу до Марійського духовного центру «Зарваниця». Зараз біля катедри відбувається реєстрація, збираються і о 8:35 починають чимчакувати на прощу. Як повідомив нам
член організаційного комітету отець Орест Павлійський, що на Прощу приїдуть паломники з Польщі, Італії, США, Канади, а також усіх областей України. У Прощі візьмуть участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гучероті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де прийде молебень. Цьогорічна Проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зарваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні. Фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми в цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії, є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха Шевчука Святослава, з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі в першій день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Віднині по 15 липня під час загальнонаціональної прощі в Зарваниці правоохоронні органи Тернопільщини працюватимуть в посиленому режимі. Поліціянти супроводжуватимуть пішу ходу з Тернополя, далі у Марійському духовному центрі правопорядок забезпечуватимуть 200 працівників Нацполіції та патрульних, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії. 13 числа будуть виходити, колона буде формуватися. Від катедри, як завжди, супровід колони буде забезпечений. З усіх районних центрів наших працівники поліції також по можливості, там, де буде організовані групи громадян, виходить, будуть забезпечувати їх безпеку під час пересування автошляхами. Бо, як правило, люди пересуваються автошляхами області. Значить, до забезпечення публічного порядку задіяні у нас практично, як ти казав, всі служби, це і оперативні, слідчі підрозділи, експертні підрозділи, вибухотехнічний, кінологічний. Крім того, в резерві і безпосередньо в місці проведення прощі нестимуть служби поліцейських підрозділів особливого призначення. Поліція Тернопільщини, як патрульна поліція управління, так і поліцейські ГУНП, готові до забезпечення публічної безпеки, забезпечать її. Крім того, ми залучаємо ще військових службовців Національної гвардії, які також мають служби з забезпечення публічної безпеки. І в Тернопільському обласному художньому музеї експонують виставку «Родини ткачиків. 45 років разом». На ній представлено 35 художніх полотен народного художника України Богдана Ткачика, його дружини Ганни та доньки Соломії. На репрезентації виставки побувала Любов Гадомська. Виставку родинних робіт Богдан Ткачик назвав «45 років разом». 45 років саме в цей день на Петра і Павла ми з своєю дружиною побралися. І відтоді в нас виросла така велика родина. 3 дочок, 8 внуків. Серед них є внуки, які сьогодні народилися. Внук Павло, йому сьогодні 12 років.
Моїй мамі могло бути 91 рік, її давно вже немає, вона в кращих світах, але вона ще й лютого павліна, і вона цей день народилася. Дружина Богдана Ткачика Ганна малювати почала завдяки батькові. Я ходила 8-8 клас, тато купив мені папір великий, наклеїв його таким розчином, якимось клеєм, купив якісь пензлі, відкрив скриню, прибив мені до того віка той папір, привіз олійні фарби, пензель і дав образок і каже: малюй. Художній доробок Богдана, Ганни та Соломії Ткачиків налічує майже 2500 полотен. Щоб наша виставка починається зі створення світу і кінчається трипільською культурою, бо після трипільської культури вищої культури в нас не було. Серед тих, хто прийшов на виставку картин Ткачиків, письменник Богдан Мельничук. Але вони настільки творчі, настільки яскраві індивідуальності, що як ми судимо з цієї виставки, з їхніх робіт, вони абсолютно різні і цим цікаві, незважаючи на те, що вони поруч живуть, спілкуються, взаємозбагачуються, але разом з тим кожен залишається великою особистістю. Митець Теребовлі, заслужений художник України Микола Шевчук, розповідає, Богдан Ткачик є його наставником з 1994 року. Зараз розглядає полотно, яке називається «Колесо української історії». Мені якось на душі щемить, що саме на тій роботі в «Колесі історії» він зобразив і мене, тому що ми разом пережили на Майдані великі потрясіння в той період. І тоді, коли під стелою незалежності побили вночі дітей, безпідставно, безпричинно, саме після того ми вже і були там з своїми протестами, своєю позицією. І на тій роботі якраз він зобразив нас обох. Зима, холод і ми обоє. Всі події, які би не відбувалися в Україні, значущіше. І помаранчева революція, і революція гідності завжди з Ткачиком були в числі перших. Виставка картин родини Ткачиків експонуватиметься в художньому музеї до кінця цього місяця. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Мене на цю хвилю усі новини. Зустрінемося о 8:30.